Ну, зараз я знаходжуся в Мариїнському парку і фільмую те, як тітушки розбивають бутівку і готуються, ну і кидаються нею протестувальники. Отак. Да, ебать, блядь. Ми стояли, понял, коли начали ці підери, сука, гасити. Протестувальників багато, вони знаходяться в Мариїнському парку. І між протестувальниками і внутрішніми військами є, що сказати, пусте місце, потім стоять внутрішні війська, а потім лежить бутівка, а потім за ними стоять тітушки. І я ось цих тітушок беру інтерв'ю і зараз взагалі випить тітушачої кави. Добре, домовились. Прийди каву поп'ємо, ха-ха. Так, шановні глядачі, щойно мені зателефонував мій знайомий з Тернопільської сотні, який зараз їде в Київ. І запропонував мені бути обережною і берегти себе. Ну, я стараюся берегти себе як можу. Я вже розповідала, що бути з боку Беркуту, воно безпечніше з того, ну, з тої причини, що протестувальники не стріляють з вогнепалу і не кидають гранат, тобто